Доброго дня, шановні слухачі, читачі інформаційного порталу «Золочів.нет». 10 вересня відбулася 50-та сесія Золочівської міської ради. У нас сьогодні в гостях представник міської ради, секретар Дмитро Колодка. Доброго дня. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, що цікавого відбулося на сесії, які питання розглядалися? Дякую за запитання. Крім 70, навіть більше, ніж 70 питань земельних, на цій сесії розглядалися такі питання, які вартують увагу, а саме був затверджений акт прийому передачі в комунальну власність міста Золочева незавершеного будівництва пологового відділення. Також було прийнято рішення про підтримку українського виробника, тобто так зване маркування російського товару. Тепер ми можемо сміливо вимагати від всіх продавців в торгових мережах, щоб таке знакування на території міста було. Наступне, що я хотів би відзначити, це в нас було прийнято звернення до ПАТ «Львівобленерго», а також до ПАТ «Львівгаз» щодо того, щоб вони розглянули можливість надання знижки на тариф по газу і електроенергії для учасників АТО. А також мною було проініційовано, а депутатським корпусом проголосоване питання про надання знижки додатково ще на 50% для дітей, учасників АТО, які відвідують дошкільні навчальні заклади міста Золочева. Також хотілося б озвучити питання про те, що скеровані 200 тисяч гривень на капітальний ремонт дитячого дошкільного закладу номер 3 «Сонечко». Це дасть змогу, надіюся, до нового року відкрити додаткову групу у цьому садочку. А також було скеровано 100 тисяч на закінчення робіт по генеральному плану міста Золочу, а також проведення експертизи. Це питання, яке є дуже гостре, дуже актуальне, адже дуже багато мешканців міста Золочева звертається в міську раду з проханням надати земельну ділянку для індивідуальної забудови. На жаль, поки не буде затверджений генеральний план міста Золочева, цього робити не можна. Нагадаю, що генеральний план міста Золочева розробляється протягом 3 останніх років. Дуже надіюся, що до кінця цього поточного року ми зможемо на сесії міської ради його затвердити. Це також дасть змогу зробити такі речі, про які вже давно говорять. Наприклад, з'являться багато нових вулиць, які не мають назви. Тоді можна буде і назвати вулицю Небесної Сотні, а також можна буде назвати вулицю Ігора Білозіра. Ну і в зв'язку з вчорашньою трагедією нашого земляка, я думаю, що треба буде виходити з пропозицією назвати одну з нових вулиць міста Золоча вулицею Андрія Гусіна. Скоро на носі вже зима. Чи встигнеть наша влада закінчити будівельні роботи стосовно мосту біля першої школи? Дякую за запитання. Нагадаю, що в бюджеті міста Золочева є 560 тисяч на капітальний ремонт цього мосту, але в зв'язку з тим, що під час демонтажу виявлено, що труби, які в свій час були вкладені, в які була загнана річка Млинівка, вони горують на 70 сантиметрів. Відповідно, тепер потрібно зробити певні зміни в документації для того, щоб понизити, щоб не замолювалося верх річки. Ми прекрасно розуміємо, що зруйнований цей міст робить великі незручності водіям в місті. Об'їзд фактично є по вулиці Героя України Романа Шухевича, де є великий ухил, і в зимовий період там є великі затори у Желедиця. Це ми все прекрасно усвідомлюємо. Будемо старатися, щоб на протязі наступних 2-3 місяців відновити рух по цій ділянці дороги.